понятия. Внаслідок нічного обстрілу було зруйновано 7 приватних будинків, також господарчі будівлі та автомобілі. До ліквідації було залучено 29 рятувальників та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Почули в 3 години ночі. Ми проснулися від того, що вибух, страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого і не треба було. Цей будиночок – це батьківський. І ось, ну як, отут душа болить, серце болить, то, що це батьківщина. І якась сволота взяла і зруйнувала моє, минуле, і тепер майбутнього теж, майбутнього моїх дітей. У 75-му році своїми руками збудували цей дім, строїлись 2 роки, виростили ось нас тут. В хаті все обсипалось, все розбито, мебель вся потрощена, все, ну, все господарство знищене. Ну, все рідне, все, всі сам своїми руками все робить. Це мій дім, моїх батьків не можу бачити.